сегодняшний день, благодаря преимуществу беспилотной авиации, украинцы смогли устроить сафари, буквально в смысле слова сафари, на наши автомобили, на наших бойцов. То есть они реально охотятся. У нас на прямой связи политолог, общественный деятель, основатель КБ «Валькирия» Дмитрий Раевский. Дмитрий, здравствуйте. Всем понятно, что Россию уже не победить, что эта война делает Россию только сильнее. Поэтому мы уже с Украиной точно разберемся. Россия приемлет только капитуляцию, даже не переговоры, капитуляцию. У них беспилотная авиация выделена в отдельную хоровую войск, хотя она придана там каждому батальону по роте. Это очень много. Безлимитное количество хороших, качественных беспилотников. Этим заправляет не государство, то есть сотни мелких контор соревнуются друг с другом, кто сделает лучше беспилотник. А привело к тому, что у наших войск очень большие потери. Не убитыми, ранеными. То есть FPV-хи, они обычно не убивают человека. Да и кассетные боеприпасы, на которые сейчас перешла украинская сторона, там фугасов почти не нужно, но кассеты бьют. Тоже это предполагается много раненых. То есть они вышибают нашу пехоту. Вышибают нашу легкую технику. Эта война делает Россию только сильнее. Сегодня утром увидел картину. КамАЗ тащит Мотолыгу. Мотолыга полностью сгоревшая, без гусениц. По-видимому, экипаж сгорел. Я не знаю, какая там была история, судьба, но он весь обвешан этими решетками, это ему не помогло. Но вот все равно добили. И вот у меня друг тоже воюет. Он говорит, танки все, ну, его подразделения закончились, их на пушки перевели. Танков больше не дают, все сожгли. Вот это вот технологичная война привела к тому, что нам очень тяжело. Противники побеждают нас в технологической войне, потому что они обвешались этими гаджетами. По самой не балуйся. Ну и капитуляция не за горами. Я на днях общался с парнем, который там бригада ДНР, не буду говорить какая, ребят воюют давно. В принципе, они говорят, то, что они получают от Министерства обороны, от правительства Москвы, каждый четвертый дрон, в принципе, это хлам. То есть его уже поднять нельзя никогда. Промышленность растет, производство вооружений растет. Все дроны, в принципе, нуждаются в переделке. То есть при бригаде есть целая рота, которая занимается только переделками пришедших дронов. И те же регуляторы тока тоже у каждого четвертого дрона не работают уже на старте. И те люди, которые это все отправляют, это хлам, они запчастей-то с собой не дают. И приходится просить волонтеры, чтобы они привозили запчасти. И вот целая ремонтная бригада, ремонт народа в бригаде вот существует. Если у наших визави, у наших противников этим занимаются малые предприятия, и они конкурируют друг с другом. То есть на местах вот подразделения беспилотников, каждая рота заказывает себе то, что ей интересно, у того поставщика, который ей интересен, для того, чтобы этим воевать. У нас что прислали, то и прислали, знаете, на деревню дедушки. Возьми гоже, что нам не гоже. З нами на зв'язку Богдан Долін, це авіаційний експерт та менеджер авіаційного сектору. Пане Богдане, вітаємо вас, слава Україні. Вітаю, героям слава. І про, ну, не можемо про щось інше говорити, про F-16, 6 вже от таку цифру називають західні ЗМІ, The Times, зокрема, і чекаємо на наступну партію від Данії. Також росіяни кричать, будемо все збивати. Питання, чи так легко то взяти і позбивати? Ну, дивіться, якщо говорити про захист самих літаків, маємо розуміти, що тут є комплексне питання, тобто є питання збереження літаків в повітрі, тобто це безпосередньо буде залежати прямо від їх використання, тобто наскільки близько вони будуть підходити до зони протиповітряної оборони росіян. І це в першу чергу впливає на можливість застосування цих літаків на фронті або біля лінії з кордоном з Російською Федерацією. Тобто у разі, якщо літаки будуть достатньо близько підходити, це 50 і ближче кілометрів, тобто вони будуть входити в достатньо небезпечну зону ураження, і тоді ризик збиття, звісно, він буде з'являтися. Друга важлива складова. Маємо розуміти, що питання захисту літаків безпосередньо на землі, тобто під час їх доукомплектування боєкомплектом, час проведення технічних регламентних робіт, звісно, літаки можуть перебувати на землі, вони не можуть достатньо швидко піднятися в повітря, і тоді, звісно, для них буде ризик, в першу чергу, від балістичного озброєння ворога, який може намагатися знищувати ці літаки на землі. Для того, щоб захистити їх на землі, потрібно такі об'єкти, де літаки базуються, посилювати, створювати багатошарову систему протиповітряної оборони. В першу чергу, звісно, це з використанням систем, які можуть знищувати балістичні ракети типу «Іскандер», типу «Кинжал» тощо. Якщо говорити про захист в повітряному просторі, то тут все ж таки маємо розуміти, що
ефективність і дальність роботи літаків F-16, вона вища, ніж у МіГ-29, які ми до цього мали. І зрозуміло, що доведеться якось компонувати. З однієї сторони використовувати наземні сили протиповітряної оборони, щоб прикривати літаки від ворожих ударів. Разом з тим, маємо завжди бути готові до того, що це війна і ризик втрати літака, він завжди існує. Були ж, пам'ятаєте, два цікавих літаки від Швеції радіолокаційної розвідки ACS-890. Вони будуть працювати разом, комплексом разом з F-16. Це може дати нам більший оперативний простір і кращий результат, ніж те, як працює російська авіація. Вона численна, але ми ж пам'ятаємо, вони багато таких своїх пташок розвідувальних втратили. Да, дивіться, якщо говорити про використання F-16 разом з літаками AVAX, тобто ми маємо розуміти, що це розширює дальність, в першу чергу, виявлення ворожих цілей, це підвищує можливість використання наявного озброєння на F-16, якщо будуть дальнобійні ракети, тобто можливість використання їх на дальності більше, ніж дальність роботи радару F-16, який в різних модифікаціях, але, як правило, лежить в межах до 160 кілометрів. З літаками AVAX можна використовувати ракети, здатні знищувати цілі там до 200 і більше кілометрів. Крім того, це можливість завчасного виявлення ворожих цілей до того, як в зону ураження вони війдуть до F-16. Крім того, це так само можливість захисту літаків F-16. Тобто, якщо ворог запустить на великі дальності ракету по літаку, тобто він знатиме про наближення цієї ракети ще до того, як ракета зайде в зону роботи радарів самої F-16. Тобто, ця система працює в зв'язці. Літаки AVAX суттєво підвищують ефективність роботи F-16 і майже в реальному часі дозволяє здійснювати обмін інформацією між літаками AVAX, F-16 і наземними системами протиповітряної оборони типу НАТО. А в руського окупанта наскільки далеко на літаках радари бачать? Да, дивіться, стосовно озброєння і ефективності роботи систем російських літаків, в залежності від типу літака є різні. Тобто є із дальністю там і 160, і 170 кілометрів, є навіть, які заявляють більше 200 кілометрів, якщо ми говоримо про Су-57. Разом з тим, маємо розуміти, що часто росіяни підвищують або там вказують недостатньо достовірні дані про реальну ефективність своїх систем, в тому числі радарних, у зв'язку з тим, що вони вказують не реальні умови експлуатації на полі бою, а вони вказують, як правило, лабораторні випробування і максимальне значення саме лабораторних даних, які, як правило, є значно вищими, ніж в реальному полі бою. Але маємо розуміти, що так само вони мають літаки ДРЛВ, тобто А-50, які можуть так само обмінюватися даними з їхніми літаками Су-30, Су-35, Су-57, і так само дозволяти їм бачити і використовувати різне озброєння на більшій дальності, там порядка до 400 кілометрів від літака ДРЛВ. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.